Всім привіт! З вами Роман, канал Екзір. Сьогодні хочу показати два мікротека Ультратек і Макора. Та в чому в них різниця? Здається, що у них розміри приблизно однакові і ціна мала би бути також плюс-мінус однакова. Але ні. Отже, маємо два мікротека. Один Ультратек кінжалоподібним лезом Signature Series з надписом Malone Lape. А інший Макора Tanto Edition, теж Signature Series, тактичний стандарт. Ультратек та Макора. Довжина руків'я Макори складає 122 мм, це не враховуючи склобій. У Ультратека зовсім менше. О, 119, ну, 120 мм. Вага Макори складає 93 грама. Вага Ультратека ті ж самі 93 грама. Вага взагалі ідентична абсолютно. Якщо ми подивимось на вигини, то вони також дуже схожі. От є під руку, під верхню частину, там де кнопка такий вигін, що в одному, що в іншому. Кнопка так само достатньо легенько відкривається, на відміну від тих ультратеків, які були раніше, коли доводилось їх двома руками і пухирі завившалися на пальцях від таких дій. Зараз вони над цим працювало, їх легенько можна відкрити ще один, ще інший. У Макори маємо вставочку з Track Insert. Такі вони давно роблять на Сокомах та на інших ножах, щоб воно не ковзало в руків'ї. Ультратек повністю гладенький. Ну, в цілому, я не знаю, що Ультратек випав із руки, це треба дуже постаратися. Але якщо ви в рукавичці, то тут вже інша справа. Немає, тобто, тактильних відчуттів від того, як ви тримаєте пальцями, і щеплення додаткове буде незайвим. Ультратеків існує величезна кількість. Різних кольорів, з різним малюнком. Оцей, наприклад, спартанський малюнок Молон Лабе означає давньогрецькою «прийди і візьми». Колись давно Ксеркс напав на Грецію і відправив Леоніду послання з наказом скласти зброю. На що йому Леонід відповів Молон Лаве: «Прийди і візьми». Come and get them! Всі ми чули історію про 300 спартанців, те, що маленькою групою можна непогано так оборонятися від чисельної навали. От якраз на честь цієї події зроблений цей ультратек. Макора нібито звичайна. І мала би коштувати приблизно так само. Але найголовніші деталі. Якщо ви передивитесь от сюди, побачите такі виточки невеличкі з одного боку та з іншого. І всередині самої макури є канали. Це для того, щоб вона могла працювати під водою. На самому лезі також видно виточки для того, щоб вода могла спокійно потрапляти та плинути при закритті і відкритті в одну та іншу сторону. Окрім того, всередині всі елементи покрито боридом нікеля. Він не боїться води, його якраз можна використовувати під водою. І на коробці про це також написано, що нікель борон інтернус, тобто всередині все покрито воронінням. А, ще одна деталька. На сам склобій, якщо поглянути, то щоб ультратек, наприклад, ви хочете переставити кліпсу на іншу сторону або взагалі її зняти, то вам потрібен спеціальний трикутний ключ, або ж можна затиснути в плещата. Проте треба обережно ставити проставочку дерев'яну чи паперову, щоб не пошкодити сам склобій. У Макори це значно простіше. Ви сюди вставляєте викрутку тоненьку і просто повертаєте.
і переставляєте кліпс або знімаєте її, якщо вам потрібно. І якщо глянути ультратек, то тут ніяких виточок на лезі немає. Ні з одного, ні з іншого боку. Ну і так само в торці руків'я також немає дірочок під воду. Але не боїться води, це не означає не боїться бруду або якихось інших предметів. У нас були випадки, коли люди до нас зверталися з тим, що у них перестала працювати фронталка, а в результаті виявлялося, що, наприклад, в Benchmade Infidel всередину потрапила монетка. В кишені у людини закатилася і застопорила весь механізм. Також неодноразово було, коли люди всередину заливали якогось мастила, і ніж залипав, вже переставав працювати. Навіть класний Benchmade Blue Loop, який для змазки звичайних складних фолдерів отака річ, ні в якому разі не можна заливати всередину жодної фронталки. Від цього він буде залипати, його доведеться розбирати і чистити. Сам Microtec в інструкції рекомендує один раз на кілька місяців одну-дві краплини оружейного мастила крапнути і задути компресором. Тобто це має бути обов'язково легке мастило і одна-дві краплини. І задути. Все. Більше нічого не потрібно робити і особливо заливати щось. Отже, для тактичних задач, де є небезпека води, де, можливо, доведеться відкривати його під водою, краще взяти макорол. Для EDC-шних моментів, для ножа на кожен день, краще взяти Ultratec або його зменшену версію, навіть UTX-85 або UTX-70. Проте, є одна дія, яку не можна ні в якому разі робити автоматичним ножем-фронталкою. Я запишу наступне відео якраз про цю дію, про те, що не можна робити фронтальним ножем. На цьому все. Якщо вам подобається наш канал, якщо ви хочете ще більше класного контенту на ножовій тематиці, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!